Вітаю вас в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. У селищі міського типу Дніпряни у відділенні Укрпошти немає листоноші та керівника. Чому не можуть заповнити вакансії? На Херсонщині заклади, які надають медичні послуги, реорганізовано в комунальні некомерційні підприємства. У чому суть реформи? А зараз про це та інше детальніше. У селищі міського типу Дніпряни у відділенні Укрпошти немає листоноші. За кореспонденцію чи пенсію місцеві жителі йдуть до відділення. У ситуації розбиралась Анна Тонг. Подробиці далі у сюжеті. Це відділення Укрпошти в селищі міського типу Дніпряни. Воно працює у понеділок, середу та п'ятницю з 8 до 12. Дійсно, було легше, коли кореспонденцію і пенсію приносили додому. Тому що, дивіться, я по цій вулиці живу. Тут люди з інвалідністю. У мого чоловіка інвалідність першої групи. Щоб отримати пенсію, мені треба піти взяти довіреність чи з ним йти у відділення. Не усі пенсіонери можуть прийти. Приїхали раз тут в очередь. Получають пенсію, люди теж прийшли, за цією газетою приходиться стояти. Ну, не влаштується, дуже незручно, ми в другому кінці, виходить, поселка живемо, а треба сюди приїжджати. Це щастя, да, що ми поїхали на город, скупилися, їдемо, заїжджаємо. Це так. А теж ж лишній раз не виїздиш, тому що ціни на топливо, самі знаєте, так що кусається. Олена Вартко говорить, працювала на пошті листоношею 12 років, звільнилась у липні. Розповідає, що робота подобалась, але заробітна плата її не задовольняла. Село велике, 10 кілометрів. Село велике, 10 кілометрів. Якщо залишиться один листоноша, це буде просто нестерпно, особливо взимку. Велосипеди не даються, про ремонт взагалі не йдеться. Ми робили все за власний рахунок, а пройти пішки – це неможливо. Якщо б ще машина приїздила вчасно, а то буває о 12-й годині чи о пів на першу, а взимку час короткий, а до 4-х треба все зробити і повернутися назад відзвітувати. Це просто нереально. З вересня минулого року ми стали отримувати 1900 чи 2000. До того ми отримували 2600 через те, що ми стали через день працювати. А робота, якою була, такою і залишилась. Вона не зменшилася. Староста Дніпрян говорить, що в селищі 4,5 тисяч жителів, з яких 600 пенсіонерів. Вони отримують пенсію через Укрпошту, з них майже 100 людей з інвалідністю. Додає, відділення Укрпошти їм потрібне. По-перше, періодика, по-друге, пенсії. По-третє, люди сплачують за послуги. У нас немає відділення банку, тому всі розрахунки проводяться там. Директор Херсонської дирекції Укрпошти кореспондентам Суспільного телефону розказав, що до кінця серпня працівників у відділення знайдуть. Зараз всіми можливими засобами хочемо закрити ті вакансії, які в нас там є. Заробітна плата в середньому по листоношам в сільській місцевості Херсонської дирекції складає 6 тисяч плюс гривень. Мінімальна заробітна платня в межах, встановлених штатним розписом. На жаль, ця інформація є конфіденційною. Середній заробіток наших листонош на порядок вищий, чим середня заробітна плата по селищу міського типу згідно вакансій в центрі зайнятості. Як розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Світлана Барабаш, на сьогодні в них є 12 вакансій від Херсонської дирекції пошти. Там є і листоноші, і оператор поштового зв'язку, і начальник відділення, і сортувальники, навіть економісти. На сьогодні, на жаль, є проблема, тому що той рівень заробітної плати, який пропонується листоношам, ну, наприклад, тут в вакансіях, це мінімальна заробітна плата 4173 гривні. І, відповідно, є велике питання, бажаючих дуже мало. Анатон Володимир Чепинуга. Новини на Суспільному. Херсонщина. На Херсонщині заклади, які надають медичні послуги, реорганізовано в комунальні некомерційні підприємства. Таке рішення ухвалили сьогодні на 27-й позачерговій сесії обласної ради. У чому суть реформи, розбирався наш кореспондент Ілля Контішев. На сесію зареєструвалося 45 депутатів. 26 із майже 50 питань, винесених на розгляд, про реорганізацію медичних закладів обласного підпорядкування шляхом перетворення їх на комунальне некомерційне підприємство.
Їх депутати підтримали майже одностайно. За словами голови Херсонської облради Владислава Мангера, цього вимагає медична реформа. Якщо ми не переведемо сьогодні наші заклади на некомерційні, то ми не зможемо юридично фінансувати з 1 січня. Тому для того, щоб ми мали можливість юридично згідно бюджетного кодексу профінансувати наші підприємства, ми їх зараз перевели. Всі інші питання стосовно того, як це буде відбуватись, як буде відбуватись реформа, ми будемо дивитись на наших сусідів, як це було в них, будемо виправляти їхні помилки і будемо робити так, щоб це найменше, скажімо так, що на нашому населенні Херсонської області було тільки в позитивному стані, а не в негативному, як деякі є сьогодні моменти. Детальніше про саму реформу нам розповів директор департаменту охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації Віктор Короленко. Ми повинні були виконати, наша громада, область, дві вимоги. Перше – це створення автоматизованих робочих місць для кожного лікаря, це комп'ютер, це відповідне програмне забезпечення. І друге – це перехід закладів охорони здоров'я в комунальні некомерційні підприємства. Що це таке комунальне некомерційне підприємство? Це точно такий же самий заклад охорони здоров'я, який і був, але у нього є більш поле гри, скажімо так, він стає більш автономним. Що значить автономним? Ну, по-перше, щоб було зразу зрозуміло, ніяка мова взагалі про зміну його профілю не може йти, і це навіть не обговорюється. Єдине, що може йти про розширення його переліку медичних послуг. Як бачить діяльність свого закладу з 1 січня 2020 року, розповіла головна лікарка Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні Інна Холодняк. Державою затверджується перелік безоплатних медичних послуг обов'язкових, які будуть надаватися населенню за направленням лікаря. Також буде відшкодовуватися вартість медичної послуги, яка буде надаватися у закладі. Також перехід на неприбуткові некомерційні підприємства є тим, що зміниться система і заробітної плати медичних працівників. Є ризики. Ризиків дуже багато. Це нова форма підрахунків, нові звітні форми. Потрібно навчитися нам правильно показувати, яку саме медичну ми послугу отримували. Головний лікар Херсонського обласного кардіологічного диспансеру Олег Мазуряк розповів, як вплине реформа на роботу лікарів та рівень обслуговування пацієнтів. Ніякого реформування галузі немає. Є перепідчинення, є. И меняется курс финансирования. Если раньше область получала субсидию на медичную допомогу с Киева в Херсон по Душево, вот у нас есть 1 067 000. Вот на каждого из жителей Херсонщины выделяли копейку, и она падала субвенции, так называемые, на финансирование галузи в Херсоне. Сперва они хотят это убрать, субвенции не будут давать. Значит, мы становимся неприбутковыми, недержавными и некоммунальными закладами. С нами заключает Национальная служба здоровья угоду про співпрацю. И уже будет оплачиваться не каждому посередньому на мешканця Херсона, а за кожний пролічений випадок. А хто буде воєнкоматом займатися? А хто буде направленими на освідчення хворими для МСЕКа, які не хворі, не потребують медичної послуги спасіння життя, але требують медичного заключення про стан здоров'я? Курсанти, призивники, моряки і так далі. Хто це буде оплачувати? Нагадаємо, 24 липня Херсонщину відвідав заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Тоді він пояснив, що саме має відбутися під час реформування сфери медицини.
Принцип буде дуже простий. Оплачується реальна медична послуга. Якщо якийсь заклад надає медичні послуги, до нього приходить бюджет, він надає більше послуг, приходить більший бюджет, вони зможуть піднімати зарплати лікарям і так далі. В сімейній медицині це показало свій результат, у лікарів дуже добре виросли доходи. Да, і лікарі тепер розуміють, що їх дохід залежить від пацієнта, не від чиновника. Людям треба знати основне – ті послуги, які дійсно впливають на їх здоров'я, які по направленню лікаря вони отримують, вони будуть покриті Національною службою здоров'я. Так само, знов-таки, як це працює в сімейній медицині. Інші послуги, які є, скажімо так, не основними для нашого здоров'я, я не знаю, є дуже багато таких поліклініках, є масаж, є якась там ЛФК, да, електрофорез, дуже багато різних послуг, да, які просто є такі бажані для оздоровлення і так далі. Їх можна буде на платній основі отримати. У Херсоні в міській лікарні імені Тропіних в холі жіночої консультації встановили тестомат для самотестування на ВІЛ по слині. Тут він стоятиме до середини вересня. Тестування безкоштовне та анонімне. Більше знають наші кореспонденти. Леонід Ремига, головний лікар Херсонської міської клінічної лікарні імені Афанасія та Ольги Тропіних, розповів, тестомат у холі жіночої консультації лікарні встановлено за підтримки Міжнародного альянсу з подолання ВІЛ-інфекції в Україні. Він заключає договори тільки з неурядовими організаціями. Така неурядова організація є по Херсону, це благодійний фонд «Мангост», який опікується щодо ВІЛ-інфікованих громадян. І ми попали в цей проєкт за допомогою цього нашого благодійного фонду і жіночі консультації вперше в місті Херсоні. Я так думаю, що і в Херсонській області буде декілька слово. Ну, це апарат, тестомат. Завідувачка жіночої консультації міської лікарні імені Тропіних Анастасія Рябоконь розповіла, що денно до відділення приходить до 300 людей. Кількість людей, які можуть протестуватися, ми очікуємо, що кількість желаючих може збільшуватися кожного разу. Це анонімне тестування. Людина, коли захоче пройти тестування, вона може це пройти тестування згідно тому алгоритму, який тут вказаний. В самому тесті знаходиться спеціальна, скажімо так, лопаточка, якою отримується путем поміщення у ротову порожнину цієї лопаточки, отримується слюна. І потім ця лопаточка з тією системою занурюється у спеціальний розчин, який додається до цього тесту, і в течение до 20 хвилин отримується результат тесту. Тест можна пройти за допомогою смартфона, підключеного до інтернету. Автомат видає набір самотестування разом з інструкцією. Провести лопаточкою по десні, по ньому, по десні, зверху, знизу. Так добре, щоб вона пропиталася сумою. Результат тестування по слині – через 20 хвилин після аналізу, а точність діагностики даного методу – 99%. Світлана Кльоб розповіла про враження від тесту. Це зручно, тому що анонімно прийшов, зробив тест, і ти вже знаєш, що ти приблизно здорова людина і без всяких втручань медичних. Це все цікаво, тому що такого ще не було в нас в Україні, тільки вводиться. Аліна Мокляк, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. Простори безмежності. Вперше у Херсоні відкрилась виставка польської художниці Наталії Батко-Гайда. Експозицію відкрила сама авторка о 15-й годині у художньому музеї. Репортаж з виставки Світлани Піцан. 20 пейзажів представлено на виставці «Простори безмежності». Це природні ландшафти Польщі. Авторка каже, що змалювала їх за останні кілька років. Пейзажі мої спокійні. Це є своєрідним позбавленням від метушні, щоденної праці, міських бутнів, до світу спокою та гармонії. В моїх пейзажах немає конкретних меж, є тільки горизонт. Наталія Батько-Гайда розказала, що виставка побувала у Дубні. Херсон – це друге місто, де представлена. Далі заплановані Тернопіль та Кам'янець-Подільський. На відкриття експозиції прибув консул Республіки Польща в Одесі Анджей Шнітке. Я радий, що знову бачу роботи Наталії. Запрошую усіх її відвідати і відчути частку Польщі. Відчути, як це прекрасно – побувати в Польщі. На відкриття виставки прийшли херсонці та гості міста.
Роботи дуже приємні. Роботи приємні, легкі. Радий, що потрапив на цю виставку. Насправді дуже класні, такі свіжі, натхненні пейзажі, спокійні, легкі такі кольори. Ну, дуже, дуже подобається, дуже надихає. Виставка дуже іскрення. Виставка щира. Бачимо, що авторка любить свою країну, її природу. Такі соковиті кольори, що хочеться побувати в цих місцях. Світлана Піцан, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у Ютьюбі. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. А наступні новини о 20:30. До побачення.